Опа! ЗПшечка прийшла. Можна обирати велосипед. Подивимося, що по цінам. Сколько? Да ты что, охуел? Пу-пу-пу. Ладно, поїжджу на своєму старому МТБшки. Всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні я хочу розкрити тему велосипедних аксесуарів, а саме космічні ціни на деякі позиції. І також розібрати, які є бюджетні альтернативні варіанти. Схоже відео в мене вже є на каналі, ось тут буде посилання. Але там я більше робив огляд на пріоритетність речей, тобто які більш потрібні для велосипедиста, які менш потрібні, які обов'язкові, які ні і тому подібне. У цьому ж відео я хочу зробити огляд на найбільш популярні велоаксесуари, які особисто, на мою думку, переоцінені, і знайти їм альтернативи. Тому ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи згодні з моєю думкою чи ні. А я починаю. Ну і відкривати наш топ буде велосипед, звичайно. Ринок зараз влаштований так, що різниця між просто хорошим і топовим велосипедом може бути п'ятикратна, а різниця в продуктивності, мінімальна. Кому ж все-таки потрібен топовий велосипед? Я для себе обрав 3 категорії, кому це дійсно буде необхідно. І перша – це спортсмени, це люди, які професійно займаються цією справою, для яких важливо кожен кілограм, кожен грам, аеродинаміка, все це, щоб було чітко, класно, і для них це дійсно важливо, тому що вони там приймають участь в змаганнях, особисті показники і тому подібне. Друга категорія – це такі собі велосипедні техногіки, які люблять, щоб в них там все було чітко, щоб перемикалось гарно, там все, обводка була всередині, нічого ніде не видно було. Я знаю навіть таких людей, в яких є реально топові дорогі велосипеди, але вони на них катаються дуже мало. Тобто вони на них стоять, вони ними там займаються, апгрейдять їх, обслуговують, але виїжджають дійсно рідко. І третя категорія – це просто заможні люди, які виїжджають там декілька разів в сезоні, і їм просто прикольно від того, що в них офігенний топовий велосипед, і вони платять за емоцію за цю. Але навряд хтось із них дивиться це відео, але якщо ви дивитесь, то напишіть для чого, тому що це відео про бюджетні велоаксесуари. Чому ж все-таки не варто переплачувати за велосипед? Для 90% велосипедистів топовий сегмент просто є недоцільним через закон спадної віддачі. Тобто такий собі ефект плато, коли велосипед за $1000 набагато кращий за велосипед, який коштує $200. Але велосипед за $2500 вже їде помітно краще, ніж за $1000. Але велосипед за $10 000 їде так само, як велосипед за $4000. В цьому плані у мене є класне порівняння. Хто грав в ігри, хто трохи в цьому розбирається, це герцовка монітору. От є 60 Гц монітор, є 120, є 240. І ось різниця між 60 і 120, вона явно помітна для ока. Ти бачиш цю плавність, картинку, цю яка класна, офігенна. Але різниця між 120 і 240, вона майже непомітна. Так і з велосипедами. Є якийсь дешевий за 5-7 тисяч МТБшка, і є класний за $1000-1500 велосипед. Це як 60 і 120 Гц. Тобто цей велосипед за $1000, він набагато краще буде, тобі набагато на ньому легше, зручніше буде, ніж якийсь за, умовно кажучи, $200. Але ось уже чим дорожче він іде, тим оця різниця між продуктивністю і зручністю, вона не сильно помітна. Тому переплачувати $1000 за якісь 5-7% до продуктивності, не знаю, чи це доцільно, а для мене це недоцільно. Другий пункт, який я для себе виділив, чому не варто переплачувати за велосипед, це його обслуговування. Тому що півбіди купити дорогий велосипед, топовий байк, а потрібно його також обслуговувати, тому що касета на топовому велосипеді буде коштувати в 3-4 рази дорожче, ніж на більш бюджетному, але зношуються вони однаково. І також ремонт, тому що якщо там буде якесь падіння, чи велосипед десь сам впаде, чи ви падете на велосипеді, чи буде просто якесь пошкодження рами,
І це все дуже дорого коштує. Третій пункт це, мабуть, маркетинг і інтеграції. Тобто, да, прикольно, коли проводка скрізь захована, все естетично, ідеально, але коли діло доходить до ремонту, там потрібно щось розібрати, то для механіка, мені здається, це реальна проблема. І це тупо зайвий клопіт і зайва робота для механіка, і тим самим для вас це буде дорожче. Де знаходиться золота середина, на мою думку, це ціновий сегмент від 1000 до 3000 доларів. Така собі золота середина, де за адекватні гроші ви можете отримати максимум технологій. Та й новачки, коли обирають велосипед, для них важливо зрозуміти, який їм буде підходити краще. Там шосейний, гревел, МТБ. Типу, можна взяти дорогий шосік, і потім він тобі не зайде, і ти не зможеш катати, тому що ти хочеш там десь по гревелу їздити. Тому, мені здається, перший велосипед точно має бути бюджетний і просто на ньому покататися, подивитися, чи він тобі підходить, чи ні, і далі вже вирішувати, чи тобі потрібно апгрейднути, чи тобі потрібно брати щось дорожче, чи, можливо, просто можна щось в своєму доробити і катати з задоволення. Та й на власному досвіді можу сказати, що перший мій велосипед був ось цей циклон за 1000 доларів, навіть тоді ще, мабуть, за 900, дешевше трохи було. І я взагалі не шкодую, що я її взяв, тому що він мені приносить задоволення те, яке я хотів. Тобто я можу на ньому спокійно і по гревелу, по полю, по лісам, по дорозі їздити. Я не женусь там за швидкістю. Особисто для мене, мені прикольно їздити там велоподорожі, кудись з наметами на декілька днів, чи просто одноденні велоподорожі. І він з цим справляється чудово. В якомусь плані мені його навіть не шкода, тому що я розумію, що я заплатив за нього не космічні гроші, там ремонт буде недорого коштувати. Я на ньому вже декілька разів падав, розкладався, та разів 4, мабуть, падав. Там вже він ось покошений, рама десь шкрябалась. Але, він виконує свою роботу. Він їде, він робить те, що я від нього хочу. І це супер. Тому я ж кажу, якщо вам дійсно це потрібно, якщо ви розумієте, що це для вас необхідно тут і зараз, то да, звичайно, беріть. Але майте на увазі, що можна катати на дешевшому велосипеді і отримувати не менше задоволення. Так, і переходимо до велоаксесуарів. Найдорожчим придбанням після велосипеда це може бути велокомп. Вчора спеціально зайшов подивитись ціни і, як зайшов, так і вийшов, тому що, реально, там від 5 до 30 тисяч гривень велокомпи. Я не знаю, звичайно, кожному своє, але, як на мене, це, дуже максимально переоцінений товар. Ось мій Цик Плюс велокомп. Я його взяв за 600 гривень 2 роки тому. Відкатав з ним 2 сезони. Питань взагалі немає. Зараз покажу його функціонал. Так, ось такий має він вигляд. Це головний екран. Тут потрібно буде налаштувати, бо вже давно не користувався. Час показує поточний, температуру, заряд, швидкість поточну, з якою ти їдеш, час і дистанцію. Далі, якщо прокласти, тут показується набір висоти, тут середня швидкість, середній набір висоти, градієнт. Тобто, всі такі показники, я їх не використовую. Мені головне, це максимальна швидкість, це максимальні показники усі показуються. Я юзаю тільки головний екран, все, що мені потрібно, це швидкість, з якою я їду, час, дистанція, і годинник, це таке вже також можу подивитися, але не обов'язково. Також до мого велокомпа йде програмка спеціальна, яку я встановлюю на телефон і синхронізую, зберігаю маршрути. Треки, які я проїхав, автоматично воно підв'язується до страви, і я зупиняю маршрут. У мене налаштовано так, що я зупиняю маршрут, він зберігається в цій програмці і автоматично загружається в Strava. Все. Єдине, звичайно, можна сказати, що немає навігації, немає карт. Згоден. Це дійсно, це прикольна штука. Але, переплачувати за неї декілька тисяч гривень просто за те, щоб в тебе були карти, я не знаю. Можливо так. Можливо, хто там далеко десь подорожує, часто, в незнайомій місцевості. Це буде корисно, згоден. Але, я їжджу, особисто свій досвід беру. Я катаюся в основному по Київській області, Бориспільський район. Іноді ми там виїжджаємо в Полтавську область, Черкаську область, там по сусіднім областям катаємося. Я завжди готуюся до катки, і в мене завжди є
прокладений маршрут в страві, він збережений офлайн, в мене є збережені офлайн-карти. Ну, тобто я вмію орієнтуватись по картам, я не заблужусь ніколи. У мене телефон завжди під рукою. Якщо ми там кудись їдемо, не знаю, куди їхати, швидко відкрив, мене маршрут показує, все. Ну, типу, з цим проблем в мене ніколи не було. І мене дуже рідко таке буває, що я реально зупиняюся і дивлюся, куди ж я не туди звернув, куди мені зараз потрібно їхати. Я це все на ходу можу відкрити, подивитися. І, це не проблема. Можливо, да, звичайно, якщо там хтось не орієнтується на картах і не вміє користуватися, то це корисна штука, коли ти їдеш, ти відразу показує напрямок маршруту, по картам, вуличка. Але, мені здається, дешевше просто навчитися орієнтуватись по картам і не паритись, чим переплачувати декілька тисяч гривень. Так, і ще одна ніша, яка, на мою думку, є переоцінена, це світло. Передній ліхтар і задня моргалка. Я взагалі не бачу сенсу переплачувати там за дорогі бренди, типу того ж Лізайна, по 2-3 тисячі гривень. Вони світять однаково, реально. Потужність, оцей ліхтар я брав не з Китаю, я його брав в українському магазині за 800 гривень, при тому, що в Китаї його там можна набагато дешевше знайти. За 850, якщо бути точним. У нього потужність 1000 люменів, і його з головою вистачає. От реально, я скільки не катаю, в мене з ним проблем ніколи не було. Я багато їздив вночі, і все супер, він світить, він виконує свою роботу. І заряду завжди вистачає, тобто там, якщо я декілька днів покатаюся, я можу потім його підзарядити. Єдиний раз у мене була проблема, коли я забув його підзарядити, і ми їхали вночі, нам залишалося приблизно 5 кілометрів доїхати, і він сів реально, розрядився, майже не світив. Проблема вирішується ізі. Підключаю павербанк, і навіть не знімаючи ліхтар, просто на ходу підключив павербанк в сумку вкинув, так проводом провів, і все, він світить, супер. Тому, не знаю, за різні гроші, але вони виконують одну і ту саму функцію. Вони світять, і що ще потрібно. Я з ним проїздив, я ж кажу, 2 сезони, питань немає. Так само і задня моргалка. Я її купив за 30 чи 50 гривень на Аліекспрес ще дуже давно, ще, мабуть, до цього велосипеда. Він ще зі старого мого МТБшного був. Я дивлюся зараз ціни там по 500, по 700 гривень моргалки. Я не знаю, за що? Вона виконує ту саму функцію. Вона моргає, вона світить, тебе видно, все класно. Я не знаю. Тому це також для мене ніша трохи незрозуміла, чому такі ціни, можливо, напишіть в коментарях, хто більше в цьому розуміє, можливо, я профан і не шарю. Поясніть, навіщо переплачувати за світло, чим воно краще. Буду радий почитати, можливо, дізнаюсь щось для себе нове. Так, і переходимо до 4-го пункту мого топа. Тут уже не прям переоцінені речі, які я можу вважати, але також можна знайти альтернативи. І це велоодяг. Та, звичайно, якщо зараз зайти на сайти веломагазинів і подивитись ціни на велоодяг, то досить так небюджетно, я можу сказати. Але насправді, що потрібно для того, щоб кататись? Це звичайна синтетична футболка і прості шорти. Реально, цього вистачить, все. Головне не бавовну надягати на себе і вже круто. Так, я згоден, що велошорти і джерсі велосипедні, вони зручніші, вони прикольні. Я їх сам використовую. Так, звичайно, що в велошортах і в джерсі їздити зручніше і практичніше, тому що, наприклад, в джерсі є кармани, в шортах є лайнер, той самий памперс, який зменшує тертя і біль в одному місці. Але, звичайно, є альтернативи, і це не панацея. Тобто та сама футболка синтетична і шорти або штани, вони виконують ту саму функцію. І можна їздити в ньому. Наприклад, сьогодні я виїхав, я одягнув звичайні кросівки, звичайні штани. Осіння вітровка в мене, це просто вітровка, яку можна використовувати в повсякденному житті, в якій можна ходити в гори, в якій можна катати на велосипеді. Тому прям скупляти весь велоодяг там на всі частини тіла відразу я не бачу сенсу, тому що досить багато є практичних і замінних речей бюджетних, які можна використовувати. Переходимо до 5-го пункту – це велосумки.
Це все-таки теж річ досить переоцінена, тому що зараз я багато бачу, хто фанатіє по сумкам Ляпоти, Саші Ляпоти і Це Good Trip. Можливо, так, вони прикольні, вони технологічні, вони зручні, але ну ціна, кусається, ну реально. І насправді досить багато альтернатив. Ось звичайна сумка, не брендова, просто замовив собі з Китаю. Вона десь, я не пам'ятаю, наскільки вона літрів, але ну вона досить об'ємна, досить простора. Тут є окремі карманчики, є окремий карманчик для документів, вона водонепроникна. Тут 2 відділи, сюди вміщається все, що мені потрібно. Тут в мене запасна камера, ремнабір, павербанк, мікрофон в мене там лежить, серветки, батончик туди складаю. Ну, в мене там ще навіть місце залишається. І я з нею вже відкатав цей сезон, вона не порвалася, нічого з нею не відбулось, вона майже нова. І я не бачу сенсу, вона коштує $10. Не 100, не 50, не 200, вона $10 коштує. І так само я вважаю з підрамною сумкою. Ось ця New Baller, я її взяв, мабуть, дешевше, $7, за 8. І вона мене вже цей сезон весь відкатала. Мене в неї влазить і мангал, і вудка, і замок, і батончики також туди кладу. І в чому плюс ще недорогих сумок, тому що ти їх можеш безболісно замінити. Тому що, наприклад, ось цю я взяв сумку, зараз я розумію, що, можливо, я б хотів собі трохи більше, тому що я все ж таки купив собі ось цей стілець складний, і він в неї не влазить зараз. Він вліз в оцю сумку, але я все-таки хочу, щоб він в мене був все в одній. Тобто стілець, рибацька вудка і мангал влазили в підрамну сумку. Тому я зараз розглядаю варіанти взяти якусь трохи глибшу. І в цьому кайф, тому що ти можеш безболісно замінити собі сумку на якусь іншу. А коли ти вже там взяв якусь одну за $50-100, ти з нею будеш катати далі, тому що ти заплатив за неї гроші, реально. Тобі жалко її замінювати. Тому я вважаю, що це все-таки досить переоціненна ніша велоаксесуарів і реально можна знаходити бюджетні альтернативи. Так, переходимо до 6-го пункту, і це така категорія дрібних аксесуарів, в яку я відніс насос, і фляги, і тримачі для фляг. Почну, мабуть, з насоса. Ось цей компактний велонасос, який в мене завжди з собою на велосипеді прикріплений, я брав за 300 гривень, здається, і тупо не бачу сенсу переплачувати більше. Да, він не потужний, ним довго качать. От реально, коли там потрібно з нуля накачати камеру, там отак прийдеться маслать хвилин 8. 7-8 хвилин десь прийдеться. Але я його використовував за цей сезон 1 раз і за минулий сезон 1 раз, коли я реально в дорозі пробився. Все. Я не бачу сенсу платити за більш потужніший велонасос, щоб його там раз за рік заюзати. Далі, якщо переходить до фляг і тримачів до фляг, да, звичайно, є ось ці зараз популярні фідлоки на магніті, які там прикріплюються зручно, класно, естетично. Але, вони виконують ту саму роль, що звичайна ось ця пластикова китайська фігня за 30 гривень і фляга за 50 гривень. Тупо вони виконують ту саму функцію. А тим паче до оцих китайських пластикових тримачів ще можна поставити звичайну просту пляшку. Взяти літрушку пива, поставив, взяв моршинську, поставив, і питань немає. І, до речі, ще прикольну тему, це я вже колись оглядав, це ось така фляга. Резинова на пів-літра. В чому її кайф? Тому що вона зручна, компактна, її можна в карман вкинути. І, до речі, от зараз на зиму, на осінь, коли вже погана погода, це є плюс, тому що вода не так сильно охолоджується. Тобто вона в кармані, вона захищена від вітру, тут все-таки тепло від тіла йде і вода трохи тепліша. Тому що якщо брати з цих фляг, то там вода холодна. Так, і останній пункт – це буде безпека. І тут я все-таки рекомендую не економити.
тому що це ваше здоров'я, це ваша безпека. Перший сюди можу віднести шолом і окуляри. Почну з шолома. Шолом потрібно все-таки обирати ретельно, міряти обов'язково, щоб він підходив під вашу голову. Не рекомендую робити так, як я, і брати з OLX вживані. Мені повезло, тому що він в мене прийшов цілий, неушкоджений і підійшов мені по розміру. Але краще так не робити, краще все-таки міряти в магазині і підбирати собі. Щодо окулярів, то тут також важлива річ, тому що вони захищають ваші очі. Ви ніколи не застраховані від того, що якесь каміння полетить там з-під колес машини чи з-під колес іншого велосипеда. І не рекомендую брати звичайні сонцезахисні окуляри, тому що там все-таки скло і воно може також пошкодити ваші очі. Велосипедні окуляри, вони на те й велосипедні, тому що вони продумані, технологічно виконані. Вони обов'язково мають бути фотохромні, тобто хамелеони, щоб на сонці вам було комфортно і зручно. Ну і загалом такі десь якісні окуляри починаються від 10-15 баксів. Звичайно, там є ці дорогі бренди, Оклі. Не знаю, хто хоче, бере. Я все-таки прихильник більш таких бюджетних версій. І дехто може сказати, що більш якісніші, більш дорогіші речі – це про зручність, це про комфорт, і я не можу з цим не погодитись, але коли людина, яка ніколи не катала і хоче влитись в цю велодвіжуху, заходить на сайт магазину якогось і бачить ці страшні космічні ціни, в неї просто відпадає бажання кататись. І я не можу сказати, що я не маю грошей на більш дорогі, більш якісніші велоаксесуари, але просто навіщо це мені? Мене все влаштовує те, що в мене є. Я більше за раціональність, а не за перфекціонізм. І тому цим відео я хотів показати, що велосипед може бути більш доступним, ніж більшість вважає, і показати реальні приклади, на чому можна зекономити і як легше для гаманця зайти в велоспільноту, як почати катати, що це не так страшно, не так дорого і більше популяризувати цю двіжуху. Тому, якщо вам було цікаво, якщо ви знайшли для себе щось корисне з цього відео, буду вдячний за ваш лайк. Пишіть в коментарях, хто не згоден з моєю думкою. Можливо, хтось мені доступніше пояснить, чим там ця дорожча річ краще, ніж та, яку я оглядав сьогодні. Буду вдячний за ваш фідбек. Дякую всім за перегляд. Катайте, тому що це круто. І до зустрічі!